я почала трошки по-іншому мислити. Людина в першу чергу повинна починати з себе. От я задумалась, а що я роблю? Що я роблю для своєї країни? Спочатку я думала, для чого він нам. Як студентам-медикам це, мабуть, не дуже важливо. Але потім, коли вже почалися пари, я дійсно усвідомила, що це воно нам потрібне. Це як всебічний розвиток. Чого? Того, що після цього курсу з кожним заняттям я стаю більш правосвідомою. Я розумію свою роль в суспільстві. Я розумію, що я можу зробити щось для того, щоб наша держава стала більш розвинутою, демократичною. Мне кажется, это первый мой курс, в котором мы общаемся в подобном формате. То есть у нас есть вот такой вот зал, в котором мы общаемся и разговариваем по поводу определенных проблем в нашей стране, как их политических проблем по поводу демократии в нашей стране, как это на самом деле работает у нас, кто представляет наш народ и о том, как это влияет на нашу жизнь. Основним правилом є те, що немає правильної чи неправильної відповіді. Не зациклюйтесь на цьому. Є думка студента і є його аргументація. Вона може бути сильна або слабка. Враження дуже позитивні. Дуже подобається, що студенти дуже активні на цих парах. Дійсно бачимо їхню зацікавленість. Ми робимо гарну справу. І головне вірити в те, що ми робимо. Демократія – це наш з вами унікальний шанс зробити щось добре і хороше.